Триває 292-га доба російського широкомасштабного вторгнення. Противник завдав 2 ракетних та 11 авіаційних ударів по цивільній інфраструктурі та позиціях наших військ вздовж лінії зіткнення. А також здійснив більш як 60 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по цивільній інфраструктурі міста Херсон та позиціях наших військ. Порушення норм міжнародного гуманітарного права противник продовжує використовувати мирне населення – в якості живого щита. В селищі Троїцьке тимчасово окупованої Луганщини російські окупанти розміщують військову техніку та облаштовують вогневі позиції поблизу житлових будинків, де проживає цивільне населення. Авіація Сил оборони протягом поточної доби завдала 14 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також удар по позиціях зенітного ракетного комплексу противника. Зберігається загроза ударів з використанням ракет і ударних БПЛА по об'єктах енергетичної системи та критичної інфраструктури на всій території України.